Всім привіт! Це Smart Media і ток-шоу Smart Реформи Smart Молодь. Сьогодні ми будемо говорити з молоддю з 6 регіонів України, які зібралися сьогодні у нашій студії. Представники молоді приїхали з Харкова, з Дніпра, з Чернівців, з Івано-Франківська, з Тернополя і Хмельницького. Сьогодні ми будемо говорити про молодь та дезінформацію, про те, наскільки молодь може протистояти дезінформації, про те, наскільки молодь може впливати на комунікацію реформ та саме брати участь у цих реформах та якось впливати на відбудову. Отже, я представлю зараз наших гостей шоу. Це Євген Савченко. Привіт, Женя. Всім привіт. Привіт. Це Роксолана Сапожнікова. Привіт. Всім доброго ранку. Привіт, Саша Гаїна. Вітаю. Вітаю. Я представляю наших гостей з Харкова. Це Ольга Линник. Привіт, Олю. Це Тетяна Сегеда. Привіт. Привіт. Слава Україні. Героям слава. І це Катерина Момот. Привіт, Катю. Привіт. Отже, почнемо ми з того, що... Давайте поговоримо про те, хай кожен, хто нас дивиться, подумає, з якими маніпуляціями ви стикалися під час життя. Наприклад, у інформаційному полі або серед стереотипів у нашому суспільстві. Отже, Женю, на тебе перше таке питання. З якими маніпуляціями або фейками стикався ти у своєму житті? Насправді, з багатьма фейками я стикався в своєму житті, і вони можуть бути різного роду. Це можуть бути якісь наративи, маніпуляції, людини, які можуть маніпулювати. Але щоб взяти іменно за такий більш глобальний масштаб, насправді, найбільшу маніпуляцію, яку я вірив, до початку повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, це те, що російська армія номер один у світі, непобідімая. І, чесно кажучи, я до кінця, типу, не вірив в війну, що насправді вона буде, що якщо даже і буде, то ми 100% програємо. Але насправді цей міф був просто розвінчений завдяки нашим, ну, взагалі завдяки всім українцям, і в першу чергу це харків'янинам, які просто взяли, сплатилися, ну, чесно скажу, мені було дуже не то, що гордо дивитися на людей, які просто своїми власними руками зупиняли танки. І цей міф був просто в перший же день розвінчений, одним словом. Тобто всі зрозуміли, що російська армія – це взагалі ніяка не перша, не друга, не третя і не десята взагалі. Саме так. Що це... Насправді, щоб взагалі в майбутньому якось дивитися на міфів більш об'єктивно, навіть читаючи ту ж саму ленту новин, ви завжди дивіться на посилання, на джерела. Адже це 100% важливо, тому що насправді можна зробити, згенерувати любу новину, підкупну, не підкупну, і зробити так, щоб людина в неї повірила. Гарний текст, гарна людина, яка це розповідає, з гарним впевненим лицем. Навіть, наприклад, як я це можу зараз говорити. Завжди дивіться на джерело. Тому що джерело – це, вона може бути не першочерговим істочником інформації, да? Але насправді вона багато про що говорить. Звертайте на це увагу. Дуже багато дійсно є фейків, дуже багато дезінформації. Зокрема, цікаво, Роксолана, може ти доповниш, яка є дезінформація у Хмельницькому? От, до речі, є такий міф, можливо, ти щось про нього знаєш, такий, що в західних регіонах там не люблять молодь з східних регіонів. Щось таке є, ось такий міф. Дуже популярний, до речі. Насправді це дуже поширений стереотип. Так, я хочу сказати, що стереотип – це фактично основний маніпулятивний продукт, яким досить часто користується московська пропаганда, так, і вона поширює. Зазвичай ми озвучуємо ті думки, наприклад, які нам фактично як конструюють у медіа. Тобто у медіа нам подають те, що вони хочуть подавати, а ми це як споживаємо. Ось. І коли говорити про найбільш поширений, так, це понаїхавши. Тобто люди, які приїхали з східних регіонів, їх сприймають негативно. Чому? Тому що... Таки сприймають їх негативно трошки. Час від часу. Час від часу. В чому причина? Тому що час, перш за все, мова, так? Якщо московська – москаль, бо й москаля. Тобто все ж таки є такі люди, які все ж таки якісь мову ворожнечі підтримують, так? Розумієте, просто часом людина подає, вона розмовляє російською мовою, так, але вона і коли спілкується з українцем, а українець спілкується українською, то та людина носіє російську мову. Ми насправді не засуджуємо, тому що кожен з нас народився і розмовляє тою мовою, з якою він народився, і батьки з ним розмовляли, так? Але каже
ось принципово я не буду розмовляти вашою мовою, так? Не буду переходити на вашу мову. Ну як це не вашу, як ви живете в Україні і фактично, ну, якось... Тобто у тебе теж є такий міф, що люди російськомовні вважають, що українська мова не їхня, так? Ну є такий міф, що... Я його не підтримую, але є люди, які дійсно в це вірять. Є люди, які так думають. Так. Так? Так. Ну, на жаль, це є, але я знаю дуже багато людей з східних регіонів, які навіть краще розмовляють українською мовою, ніж жителі західних регіонів там, з діалектами. От, тому цікаво запитати у представників Харкова. Олю, розкажи, як ти думаєш, чи стикалася ти з такими стереотипами, що про тебе думають, що ти там понаїхавша, або ти не знаєш української мови, або щось таке, якісь такі міфи про це? І які міфи взагалі про Харків зараз там лунають? Теж два такі питання до тебе. Ну, я стикалася з багатьма різними людьми, у всіх свої думки стосовно цього, тому тут не можна відповісти так або ні. Я вважаю, що це залежить від людей, а не від того, де вони живуть. Тому що є багато людей, які дуже гарно ставляться до того, що ти українізуєшся, переходиш на українську мову, вони розуміють, як це важко. І є багато людей, які готові тобі допомагати, як біженцю, допомагати жити в іншому місті, і ну, дуже багато всього. А є типу, які цього не сприймають. Але це не залежить від того, схід це чи захід. Так. Це стосовно міфів, ну, наприклад, в Харкові є дуже багато міфів того, що місто здадуть, вони є постійні, що будуть обстріли, і це розповсюджує Росія. Один із останніх міфів – це, що наш мер будує дорогу з Харкова до Києва, щоб в ближайші дні виїхати з міста та здати його Росії. Тому, але хто в це може повірити? Ну, є люди. Я не знаю. Ну. Але наш мер гарно з цього вийшов, він дуже швидко розвінчав цей міф, він вийшов у новини в прямому ефірі з міста, то ми намагаємося розвінчувати всі міфи про наше місто доволі швидко. Ну, тобто, дійсно, ми маємо розуміти, що міфи, воно розповсюджується не тільки всередині України, там, необізнаними людьми, а міфи і такі всякі стереотипи, от маніпуляції – це ще інструмент нашого ворога, який це використовує для своєї перемоги проти нас, щоб нас там посварити один з одним, щоб навпаки, щоб десь зробити якусь паску для наших Збройних сил. Тобто ми маємо ще протистояти цій інформаційній війні. Тому наступне питання таке, як зробити так, щоб молодь могла протистояти цим міфам і цим от інформаційним вкидам? Тобто що зробити, щоб молодь була дійсно такою грамотною? Таню, що ти порадила б? Ну, дійсно, інформаційна війна – це дуже така потужна штука, Сашо, я погоджуюся з тобою на 100%. Хочу сказати, що треба будувати медіафронт, а це означає, що має бути медіаграмотність. А, на жаль, ми поспілкувалися, постійно спілкуємося весь час, так, за ці два дні, і ми дійшли висновку, що медіаграмотності в половини з нас просто навіть в школі не було. А ми, хоча ми вже не такі, так, а зараз сучасні діти, вони живуть в телефонах. І для них TikTok, відосик, там сказали, значить, це правда. Наші батьки, наші дідусі, наші бабусі, вони теж постійно там беруть інформацію. Фейсбук, а там же те, що написали, це значить правда, бо сусідка сказала, а в сусідки брат в СБУ, і все, це 100% інформація. Нам потрібна медіаграмотність. Причому з дитинства, і щоб молодь теж була медіаграмотною. Бо нам це нести в світ. І коли ми починаємо розповсюджувати ці фейки, воно так впливає на нервову систему. Ми просто допомагаємо Росії впливати на нашу психіку. Тому молодь може долучатися до цього, проводити класні тренінги, семінари. І це дійсно буде заходити. Причому це буде і корисно, і при цьому ж можна взаємодіяти навіть в цьому з владою. Бо інколи бувають моменти, так що от якщо повзаємодіяти, і тоді і владі буде простіше, бо їм цей час, весь час потрібно ось ці фейки постійно говорити, ні, це неправда, там, і пояснювати. І якщо б налагодити цю комунікацію,
І дійсно запустити медіаграмотність, курси, якісь проєкти і поширювати це дійсно по всій Україні, то це буде бомбезний продукт. Причому не тільки під час війни, а в принципі для свідомого суспільства. Так, дуже це важливо, що ти сказала. І зараз хвилинку, у нас ще в студії присутні молоді люди і студенти. І зараз є рука ремарка. Будь ласка, представтеся і ваша ремарка щодо сказаного. Вітаю, мене звати Катерина. Я хочу сказати, що я повністю погоджуюся з Танею, оскільки ні в мене, ні в моїх однолітків ніколи не було медіаграмотності. Нас ніколи ніхто нічому не навчав, і нам доводилось опановувати це самим. І було б доволі круто, якби в дітей з маличку навчали цьому, і вони вміли розрізняти, де фейк, де правда, і щоб вони не піддавалися маніпуляціям, так як робили це ми. Ага, тобто дійсно не вистачає медіаграмотності, і хочеться, щоб цього було більше, так, у класах. А з якого року, віку приблизно, щоб це було? Мені здається, що як чим менше діти, тим краще, тому що вони впитують як губки, і от тоді було б прям супер. Дуже дякую за твій коментар. От, і дійсно, Таня ще сказала про співпрацю влади і молоді. Можливо, треба підняти таку тему, чи може молодь якось допомогти владі більш чітко і більш простою мовою комунікувати реформи і пояснювати молоді те, що відбувається. Можливо, якщо б влада більше комунікувала з громадянами, можливо, це б вплинуло на те, що менше фейків і менше таких от проблемних якихось ситуацій маніпулятивних було по суспільстві. От співпраця влади та громадян у цьому розрізі, хто на це може відповісти? Може, Саша, ти розкажеш. Давайте я. В Україні, попри всі складнощі і виклики сучасності, ми можемо, молодь може бачити і відчувати всі ті результати, які спромоглося наше суспільство. У нас є і розвивається шкільне самоврядування, де учні, школьники можуть долучатися до навчально-виховного процесу, комунікувати з адміністрацією, вчителями школи і цим покращувати навчально-виховний процес. У нас є студентське самоврядування, де можливості для студентства є набагато ширші і більші, де студент, в залежності від того, який вектор він обере, там, волонтерство, наукова діяльність, що ще. Ну, велика ширина можливостей. Це все допомагає у... Ну, в тому, щоб молодь потім йшла... Я думаю, що допомагає до того, щоб молодь була обізнана і йшла до влади, мені щось так здається. Так, і є багато можливостей і допомагати, і бути залученим у міському самоврядуванні, і в державній владі. Є багато, до прикладу, в Чернівцях у мене є така можливість міське стажування при міській раді. І там людина, студент, молодь може вибрати відділ, в якому провести стажування, і дізнатися, як там все працює зсередини. І в кінці цього стажування має відбуватися кожен студент, ну, учасник стажування, має зробити свій проект, як він буде покращувати, як він бачить покращення міського самоврядування. І, то взяти відповідальність вже на себе. Так. Ну. Загалом, якщо як молодь може допомогти країні розвиватися і комунікувати, вона має сама бути ініціатором реформ, вона має розуміти свою важливість, і кожен має собі сказати, я зараз це встану і зроблю. Я зроблю своє місто, я зроблю своє суспільство, я зроблю свою державу кращою. І йти і робити. І в цій активності буде розвиватися держава, буде розвиватися суспільство і буде розвиватися комунікація з молоддю і державою. Насправді дуже круто сказано, і це дуже важливо, щоб молодь брала відповідальність і так. Може ще додати, що, наприклад, Саша дав кльову тезу, те, що потрібно реально стати свого
зручного місця, як це крісло, наприклад, да, і почати щось зробити. Бо насправді, ну, більшість людей, ну, не то, що більшість, є такий сектор людей, які сидять на своєму дивані, приходять додому, включають свій Фейсбук, дивляться і пишуть: зрада, продали, корупціонери, за що воювати і так далі. Ну, вибачте мені, але чесно скажу, держава – це ж не тільки політика в кінці кінців, держава – це ми громадяни, і ми відповідаємо, типу, за наші дії, за нашу країну в кінці кінців. Ну, ти ж, наприклад, ідеш по вулиці, почни себе, не викинь свій бичок десь на вулиці, комусь вікно, а викинь в мусор, затуши його хоча б. Типу, ти касірше дала 50 гривень, да? Більше, віддай, ну, будь чесним в кінці кінців. Ну, ти ж, наприклад, по 100% йдеш в лікарню, ставиш 100 гривень, 200 гривень конвертик за бумажку і йдеш, і той же вечір пишеш: все продали. Почни з себе в кінці кінців. Треба починати з себе і реально що зробити. Виходити насправді, з зони комфорту. Так, да, і насправді молодь, саме, я не знаю, мені здається, українська молодь – це чудовий приклад, як рушійна сила. У нас дуже багато підтверджень, наприклад, волонтерський рух, революція гідності, навіть повномасштабна війна. У мене дуже багато знайомих та друзів, які зараз мають 19-20 років і вже, ну, в 3-й окремій штурмовій бригаді або десь в полку Азову. Це чудовий приклад, що не потрібно ніколи здаватися, а реально що зробити в цій державі. Дійсно, виходити треба з зони комфорту, брати на себе відповідальність. І мені чомусь дуже віриться, що молодь дійсно може вплинути на реформу і на своє життя напряму, наприклад, беручи участь у політичному житті. Дуже цікаво, хто б міг сказати з вас про чому молодь не йде в політику? Чому не хоче брати на себе відповідальність? Можливо, це треба робити, і це б допомогло якраз у тому, щоб було менше маніпуляцій, менше дезінформації, більше участі молодіжної у реформуванні, відбудові. Катю, що ти думаєш про це? Я повністю погоджуюсь з хлопцями, і загалом молодь дуже часто вважає, що влада неефективна, корумпована, що вона не здатна вирішувати важливі проблеми. Молодь, в свою чергу, вважає, що коли вона буде співпрацювати з владою, ці проблеми тільки посиляться. Як результат, ми можемо спостерігати відтік молоді з міста та взагалі пасивність в політично-соціальному житті. Але ж, влада і так може робити щось недосконало. Ми ж, в свою чергу, як молодь, можемо сидіти критикувати, бути диванними критиками, або ж приступити до дій. Я вважаю, що владі дуже потрібно комунікувати з лідерами, розвивати їх і таким чином комунікувати з молоддю. Це стане ефективним кроком для вирішення дуже багатьох проблем. Дійсно, ми сьогодні почули про те, що молодь може комунікувати реформи, може комунікувати зміни, може долучатися до того, щоб протистояти фейкам. І є дуже багато ефективних прикладів і дуже таких чесних випадків. І зараз я звертаюся до залу, можливо, у когось є бажання додати. Будь ласка, представтеся. І ваш... Мене звати Пилип, і я хочу сказати, що дійсно зараз в Україні дуже багато різних молодіжних рухів, різних організацій, які, по-перше, займаються тим, що допомагають молоді наблизитися і зрозуміти владу, а по-друге, є сама молодь, яка хоче це робити, яка буде це робити, і тому дуже багато є перспективних людей, які хочуть змінити цю країну, і кінець кінцем вони це зроблять. Дякую. І на такій оптимістичній ноті ми будемо завершувати нашу передачу, наше ток-шоу. Я дякую всім, хто нас дивився. Сьогодні у нас були представники і західних регіонів, і східних. І як я бачу, що вони у кінці так порозумілися, і вони спільно знайшли спільну мову. І всі вважають, що молодь здатна брати участь у відбудові, брати участь у тому, щоб покращувати країну і продовжувати жити у переможній Україні. Ми виходили на телеканалі «Раї», це смарт-медіа, шоу «Смарт-реформа», «Смарт-молодь». Будьте здорові, активні і перемоги нам!